ja pamiętam, że czekamy, no bo pan minister jest. Pan minister polepał się. Teraz uniwersytet. A jest wojewoda, jest tak? Niestety zdalnie. Wojewoda jest tak? Uniwersytety po prostu. Trochę. Сьогоднішня подія в Любліні дуже особливою. Особливою, тому що вона є плодом і вінцем співпраці між польським і українським народами, між місцевою владою, співпраці між церквами. Отець Еміліан показує, що навіть в найтяжчих часах завжди є щось, що всіх може об'єднювати. Завжди є щось, що може бути основою взаємної поваги і любові. Постать отця Еміліана, його жертовний подвиг, належить усьому світові. Але я думаю, що сьогоднішня акція не лише меморіальна акція в честь чи в пам'ять однієї людини. Цим монументом біля Майданику ми сьогодні вшановуємо святу пам'ять мільйонів жертв Другої світової війни і великі рани наших народів. Цей знак навічно поєднує історичні пам'яті українців, поляків і євреїв. Żeby nie tylko czcić bohaterów, ale żeby ich naśladować. Oj, siłą!